як нестандартно використати серветку. З нею можна зробити лодочку і пустити по воді. Можна зробити клубочок до котика. Вирізати наклейки і наклеїти. Сонце дуже жарке, тому треба панамка. А із салфетки можна зробити панамку. Можна вирізати сердечко, зірочку і фігурку якусь. Салфетку можна порвати. Потім із цих кусочків можна зробити сніг для Hot Wheels. Ну, я мог себе стіну украсити, окна пусть красити. Що можна витягнути зі стола? Із неї можна зробити якусь фігурку. Із неї можна ходити, показувати, або брати її, вложити туди речі, або використовувати її. Туди можна завернути яблуки, огурці, банани і... баклажани. І салфетки ще можна вирізати сніжину. Для бумажної куклу можна вирізати юбку. Можна свернути і розвернути, получиться гармошка. Можна її витереть обувь і... Салфетку можна простягати і кататися з голки. А діткам вішують кашинавчик. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси – пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійно-педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.